Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас чергова серія про наш Shout AR1500, наш круглошліфувальний. Поміж купою роботи, яку я роблю в майстерні, я знаходжу все-таки час на його реставрацію, реновацію. Бо той проект, я бачу, дуже вам сильно полюбився, і мені в тому числі. І так, перед тим, як ми почнемо, дві новини. Одна хороша, друга погана. Ну, хоча для вас, як для глядачів, то будуть обидві хороших новини. Пояснюю чого. Значить, новина погана, почнемо з поганої. Дана серія буде мати пряме відношення до полюбившися вами рубрики «Класні пацани». Тому що стільки болю, каліцтва, зіпсованих деталей і шкоди в одному вузлі ще в нас не було ніколи. Так, це стосується бабки виробу Shout AR1500. Буде що подивитися. Нагадую, що рубрика «Класні пацани», рубрика є абсолютно анонімна, не переслідує в собі ціль будь-кого ідентифікувати, образити, зачепити чиюсь гідність, зробити якісь міжусобні конфлікти на фоні раси, кольору шкіри, ментальності, національності, релігійних чи сексуальних вподобань. Наша рубрика є абсолютно анонімною і ставить собою за ціль виключно боротьбу з безграмотними методами ремонту і обслуговування техніки. Тому люди, які пишуть в коментарях: «Я не мав інструменту, тому я так зробив», «Я би хотів подивитися, як ви то би ми робили на моєму місці в полі», не пишіть нічого. Не пишіть нічого, тому що, як каже мій колега криміналіст, громче всіх «держите вора», кричить той, хто вкрав. Не пишіть нічого, утримайтесь, я вас прошу. Заради вашої анонімності і безпеки. Це була новина номер один. Новина номер два. Хороша новина. Не дивлячись на проєвропейський капіталізм і всесвітнє жлобство, мені на мейл прийшов такий лист. Слухайте уважно. Перекладено з Google Translator. І так, до речі, багато людей накаркали, що я ще скоро поїду на екскурсію в Штутгарт на завод Shout, накаркали. Ну, для того, щоб поїхати, мені треба пару станин зробити. Тому що безплатно не випускають, тому що ми вільний народ вільної країни. І так поїхали. Значить, лист від німців. Слухайте уважно. Доброго дня, Максим. Слідкуємо за процесом реновації верстату, який був виготовлений на нашому заводі шліфувальних верстатів Shout Werke у Штутгарті. Бажаємо успішної реновації та старту. В архіві є інформація про поставку верстату з відповідним інвентарним номером з Федеративної Республіки Німеччина у СРСР в 1961 році. В архіві є певна кількість технічної документації та конструкторських креслень по моделях Shout AR-UR500-2000. Ну, тобто є дві модифікації. Важка серія, легка серія, від маленького 500-го шаута до 2-метрового. Маємо бажання допомогти вашій організації з цією інформацією у разі потреби. Йонас Майєр. Я вам дякую, Йонас Майєр, за такого листа. Но після перегляду даної серії ви зрозумієте, що вашої конструкторської документації буде замало, щоб перекреслити і пересилити ту навалу технічного прогресу, якого вміють зробити класні пацани. Приємного перегляду. Почнемо ми з ліквідації наслідків діяння предків, а саме оцих от речей. От я дивлюсь на це, і я розумію, що це ж не один день робилося, це робилося роками. Що саме цікаво, що оце просто гайка, вона на шпонці сідає на шомпол, це вони так шомпол затягували.
А на що вони били молотком по цій гайці, я так і не зрозумів. Вона просто тримає шпіндель, да і все. Для чого було тут ще пердолити, я не знаю. І так результат, як то кажуть, на ліцо. Ми не будемо нове робити, значить я вирішив це діло все заварити, проточити і зробити нові пази в ділильній головці під сегментний ключ. Заварюємо полуавтоматом, та й все. Почка. Треба буде нічого це. Дуже гарно точиться. Хоч і сире. Фаски познімаємо, а тут все рівно зробимо собі на 4. Ну, під ключ наш. Ото треба ключ з круглим носиком, у мене вони всі з квадратними. Трохи краще. 1, 2, 8. Ну, ми зробимо між ними. Або навпроти цих звідси. То так буде типу облегшення, а під ключ будуть інші. Фрезеруємо 4. Паза. Все готово. О. От 4 місця під ключ. А ті лишилися, може якийсь вороток пхати, ну точно не зубило. Прекрасно. Під 95-й ключ, 90-95. І під той самий габарит робимо там ту гайку, яку ми заварювали. Можна діаметр занизити трохи, тому що щоб під один ключ було. Так, я то заварив, я то проточив, тепер треба поміряти. Так, і ми зараз тут навалимо на каточку. Я люблю, щоб накатка була груба. Ото діло смак. Прекрасно, наш. Вот так. Що робиться? Завжди накатку після цього треба знімати фаски, бо вона видавлює направо-наліво метал.
пердёль. Вот и всё. Навіть не видно, де. От бачите, вже й не видно, де люди з освітою профільною били молотком. Вже й не видно, де били молотком люди з профільною освітою. Зараз я витру, бачите? Вже й не видно. Зато добре видно, як людина без освіти скрила сліди їхнього злочину. Дивіться, нічого не перепутайте. Ну, десь так могли зробити на заводі круглошліфувальних станків. Ну, видать, я не знаю. Чи релігія не дозволяла, чи що, не знаю. Це вже історія. Це вже історія. О, прекрасно. Тепер один ключ буде. Дві гайки. Корпус бабки виробу і підошва відмиті і чекають свого часу, тобто зборки. Фарбувати будемо після того, як зберемо, бо запальцяємо. Хочу вам показати одну річ. Дуже цікава штука. Я довго думав, що ж це таке є. І врешті, значить, дивіться. Це є в нас підошва бабки виробу. Тут в нас є шкала. Так. І я дивувався, що ж то у вас за такі два отвори. Отой і отой. Я виковиряв одну з цих штук. Такий шліфований валік. Ну, що за валік, ще й з гранями. А потім так глядь, а він з ексцентриком. Думаю, що ж таке? Так, в чому діло? А виявляється, коли бабка виробу стає на своє місце, так? На своє місце, центрується. Тут такі ще башмаки, які прижимають, то це, прокручуючи оці ексцентрики, там є такий спеціальний упор, ми бабку виробу по скалці вивіряємо шпіндель паралельно столу чи паралельно, там не знаю, ходу X, та? Для того, щоб в нас бабка виробу стала добре, навпротив бабки задньої. Бо тому що ми не можемо зробити, щоб бабка виробу стала так, а задня бабка дивиться сюди. Не будуть некоректно працювати центра. Нам треба, щоб центр задньої бабки став навпроти центру передньої. От. Бабка виробу стала соосно з центром задньої бабки. Коротше, шпіндель має стати соосно з піноллю задньої бабки. Отак. І для цього ці штуки є. Для того, щоб вивірити. Один тисне туди, другий тисне сюди. Після вивірки бугільний зажим, стягнуло, чик, зажало, все, фініш. А вже, коли вже ті дві бабки стали в ось, тоді вже можна робити підстройку конуса самим столом. Ну, отак от. Дуже круто зроблено. Так, парафія, підзбируємо. Низ пофарбував, зараз будемо перевертати, потім доступу не буде. І так, шановна парафія, я планував шліфувати стіл від Фавретто, від Шаута на Фавретто, він сюди стає, і є можливість це зробити, я вам зараз розкажу кілька способів. Но перед тим, як шліфувати, я вирішив поміряти, а чи треба і чи варто. Значить, зараз я піджену на край. І от при вас в нон-стопі, дивіться, наближаю індикатор. О,
давайте вон міліметр зробимо хід. Та. Є. Поїхали. Ваші ставки. Так, чи стрілочка рухнулася? Індикатор працює, я наголошую. Навіть 200 нема на всій довжині. Дядьку, на що вам та шліфовка? Зараз ще катанем по дзеркалу, а далі я вам розкажу, якщо б прийшлося шліфувати, як би я це робив. То саме по дзеркалі, в межах 300. Єдиний ганч – це отут. Тут попередники по білим молоточкам. Не будемо ми тут нічого шліфувати. Абсолютно. Тепер, як це я би робив, якби я шліфував? Значить, тут є кілька прив'язок. Значить, у нас є нижня площина, і оця от, цей зацеп, ця брова, вона є в нас перпендикулярна. Тобто тут є 90 градусів до столу. Це все я би робив вертикальним шпінделем, а саме кружочком, стаканчиком, який отак крутився, я би боком прошліфував то, і за ту саму установку чашкою. Чашка в мене є більша, ще, ну це чисто для прикладу. Нахиленою чашкою перемахнув би стіл. Чому саме так, а не інакше? Нам потрібно, щоб уявне ребро, оце ребро уявне, яке сформоване цими двома площинами, було паралельно до дзеркала, донизу. Бо інакше, якщо закосити, тут, коротше, фініш. Тут не варіант робити на синусних плитах чи на чому там можна закосити, так що капець. Тут є варіант тільки вниз. База, вона паралельках стоїть, вертикально так, це перпендикуляр до бази, а цим під наклоном нахилити. Там тільки момент, що прийшлось би фланець додатковий зробити для вертикального шпінделя, щоб його так завернути. І все, і я би це зробив. Ну я цього робити не буду, бо в тому немає абсолютно ніякої потреби. Тут їх 2-3 сотки, це ні про що, на всій довжині. Так, ми тут займаємося естетикою. О, тут професійні малярі працюють. О, краса врятує світ. Столи ми пофарбували, все гарно вийшло. Мирослав пофарбував оці алюмінієві кришки бокові. З електрошафою ми поступили хитро. Ми витягнули повністю монтажну панель, повністю зі всією трибухою. Мирослав забрав її на покраску, щоб було чітко. Далі. Шановні гості, дорога родина, по бабці виробу. От такі. Це свого роду торцевий підшипник ковзання. Бачите, німецька шабровка, слідів зносу нема. Взагалі так дивлюся, що бабка виробу з рухомим шпінделем не працювала або працювала дуже мало. Так.
От він стає сюди. От це є в нас поверхня, по якій ковзає підшипник ковзання. Мастимо. Тут мастимо, тут мастимо, тут мастимо. Сам підшипник ковзання зібраний в такому от стакані великому. Я це все діло відмив. Я це все діло помастив. Так. Оце і є підшипник. Це і є підшипник. Це, грубо кажучи, велика втулка з такою зафрезеровкою. Я спеціально розібрав, щоб продути, промити канали. Тому що масло тут буде доволі таки рідкувате. В паспорті описане масло, яке сюди має заливатися. Так, продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Я трохи пофарбував всередині нижню частину, бо там така трошки ржавчинка, щоб не відлущувалось всяке гівно, не лізло в масло, в мастило. І так, ставимо шпіндель. Задню опору я вже закріпив. Так. Так, втулка. Їдемо далі, шановні гості, дорога родина. Є в електричній частині цього верстату одна для мене до сих пір незрозуміла річ. Може, люди, які більше в темі, пояснять мені, чому так, а не інакше. Дивіться, я спочатку подумав, що це помилка, що це якась чисто механічна помилка. Ну, насправді ні. Так воно є, я вам потім покажу на прикладі оригінальної схеми. Давайте так, дивіться. Давайте будемо виходити з звичного для нас. Ну, наприклад, в нас є якийсь там провідник, клема там, клема номер один, да? І від неї відходить провідник. Ну, наприклад, він йде на якийсь там нормально розімкнений контакт. Він зайшов першим, вийшов відповідно другим, да? Бо є розрив. Ішов собі далі, там, пішов на якусь там кнопку. Зайшов другим, вийшов третім, бо є розрив, так? Після кнопки він пішов, скажімо, на нормально закритий контакт якоїсь там релюшки. Ну, я фантазую схему, щоб ви зрозуміли алгоритм. Зайшов третім, вийшов четвертим, так? Після цього він зайшов, скажімо, там на знов на якийсь там нормально відкритий контакт якогось кінцевика. Зайшов четвертим, вийшов відповідно п'ятим, так? Далі цей дріт заходить на клємник. Заходить на клемник. От він зайшов на клемник. І вийшов. Так? Зайшов він п'ятим, вийшов він також п'ятим. На клемнику цифра 5. Логічно, правда? Ну, скажімо, після цього він пішов на якусь там катушку пускача якогось там. Він зайшов п'ятим, відповідно. Вийшов шостим. І там на якусь іншу клему зайшов. Так? Все зрозуміло, правда? Тобто, сама логіка в чому? Коли провід, на якому є отут наконечник, не наконечник, а бірочка, 5,
заходить на клемнік і виходить з клемніка також 5. Тут розриву нема, це чисто для монтажу зручність. Розрив і зміна цифри йде тоді там, де йде ймовірний розрив по схемі, де воно може розриватися. То на клемніку також цифра 5, правда? Логічно, 5-й зайшов, 5-й вийшов, на клемніку цифра 5. І коли нам треба поміряти напругу якимось там між 5-м, скажімо, 10-м дротом, то ми собі отак щупами вольтметра чи там тестера беремо так на клемніку і міряємо. Правда, все ясно, все очевидно. А я зразу запитаю вас, а що буде, якщо отут замість цифри 5 буде цифра 148? Що це означає? То так для нас виглядає, що клемнік лівий, не від того станка клемнік, просто взяли клемнік, бірки з клемніка забули зняти, просто не звертати на це увагу. Сам не раз брав клемніки від старих станків, ставив кудись там, ну але я ті всі бірки просто забирав. У мене клемнік був без номерів. Я орієнтувався на бірку дрота, який заходить чи який виходить. А в них отак прийнято. Не вірите? Я вам зараз покажу. Виявляється, що в Німеччині, ну, іменно на заводі Шаут, так? Нумерація провідників і нумерація жгутів – це дві різних схеми. Не вірите? Покажу я на схемі. Дивіться. От дивіться уважно. Є, наприклад, двигун. Так? З нього виходить три дроти. Один R4, один S4, один T4. Все зрозуміло, так? Ну, так як в нас. А1, B1, C1. Ну, очевидно. Йде жгут з трьох проводів. Він знаходить на клемнік. Один R4, один S4, один T4. Алгоритм той самий, дріт не розривається, нумерація та сама. Він заходить на клемнік з іншою нумерацією. 110, 111, 112. Виходить таким самим, як зайшов. Один R4, один S4, один T4. Ну, на клемніку цифри інші. Пішов жгутом. Зайшов на інший клемнік. Один R4, один S4, один T4. І заходить на клемнік 22, 23, 24. Навіть оцей клемнік і оцей клемнік, вони є різні. Питається, для чого? Для чого така путаниця? Чому тут не зробити такі самі номера, які відповідають цифрам дротів? Я цього не розумію. Для чого це робити? Ну, ми зробимо так, як було в оригіналі. Тобто ми оці дроти заводимо на такий самий 110, скажімо, 111, 112 дріт, заводимо, все чітко. Ну, чому так, я для себе, я зрозуміти не зміг. Ця схема жгутова, це, тут бачите, тут нема кожного провідничка окремо, тут от три дроти йдуть в одній трубі, скажімо так. Це схема жгутів. І якраз оця схема жгутів і розкриває, що, скажімо, ці три дроти заходять на клемнік зовсім іншою нумерацією. І так само, скажімо, по кінцевиках. От. На кінцевику. Отут. 110, 113, 112. Другий кінцевик, 110, 112. Він заходить, а тут вже зовсім інша херня. 130, 131, 132, 133. І воно пішло. Знову тут ті самі нумерації, але тут вже 71, 72, 73, 74. От такі чудеса. От так от вони роблять. Чого так? Напишіть свою версію в коментарях. Ну, для мене це повна дич. Але ми зробимо так, як тут, щоб все було відповідно. Розключаємо електрику. Оце то, що я й казав. Бачите, на клемнику одні бірки, а на дротах інші. Ну, зробимо так, як було в оригіналі. Тут отакий клемник. І звідси виходять на бабку вирубу, на емульсію, на всю решту. Продовжуємо, шановна парафія, збираємо решту. Значить, підшипники я все-таки вирішив поміняти, поставив тут криті. Мене вже зі смазкою, не треба буде нічого там вигадувати і не треба ні мастити, це вже
назавжди. Так? Так, як то воно у нас стояло? Зараз. Отим от мер. Так. Так, є, зразу закручуємо, ставимо кришку. Є, зразу ставимо кришку. Все, до чого тут не встигли чи не змогли добратися попередники, все тут чітко. До речі, зверніть увагу, у них тут, до речі, шліфовано все. От навіть кришка, яка запирає підшипник, має шліфований торець. Достатньо було б, звичайно, просто токарки, але німці, як завжди, заморочилися. Значить, все, до чого тут не встигли чи не змогли по якійсь причині добратися попередники, все тут окей. Но туди, куди вони запхали свої клешні, свої метастази, там просто повний трендець. Я вам зараз покажу. То є таке, що я ще такого навіть не бачив. І взагалі мені дивно, чому вони туди полізли, чому вони це робили. Значить, я докручую і вам розповім. Значить, з другого боку є натяжний ролик. Так, треба відпустити його, не попадає. Спочатку всі наживим. Був такий оригінал. Все лишаємо в оригіналі. Та втулка звідси. Це дистанційна від шківа. Раз. Два. Три. Чотири. 5, 6. О, все прекрасно крутиться. Зараз зберемо там, де капсульний насос, той вал. Я наголошую, що я поміняв всі підшипники. Запхаємо вал з капсульним насосом і я вам дещо покажу. Ви будете вражені. Далі збираємо капсульний насос оцей. Чекаю, я ще тут трошки той от нальотик відітру. Так, ну тут бачите, знову все браковано. От, все як завжди. Тут багато речей бракованих в тому станку. Є, ротор крутиться вільно, добре. Зразу ставимо отой гусачок, що на виході. Ні, він ставиться потім. Ставимо забірний патрубок. Даний приклад чітко демонструє, як вони люблять ускладнювати. Дивіться. Просто забірний патрубок. Скільки тут треба деталей? Я вважаю, що одна. Просто трубка з двома лисками. Одна деталь. На ній одна різьба, друга різьба. Друга деталь. Третя деталь. Четверта деталь. Розумієте? Тут просто достатньо було точений штуцер, такий у формі трубки, і все. Ні, от я розумію, що вони могли використати, скажімо так, існуючі фітінги. Ну, от так от. От і все. Їдемо далі, шановна парафія. Тепер, як то кажуть, трошки про погане.
Я вважаю, що є в тому станку вузли, вузли, які ніколи не мали би ламатися і які навіть не вимагають подальшого обслуговування. Но не тут то було. Значить, є отакий натяжний ролик. В ньому є ключове слово «розшліфована посадка під підшипники». І стоять два підшипника. Щоб підшипники не випадали в цю сторону, німці знову ж таки заморочилися і сюди закрутили спецкришку, спецзаглушку. Я вважаю, моя дилетантська натура вважає, що даний вузол, він є вічний, він є необслуговуємий. Цей ролик крутиться надзвичайно повільно, це чисто натяжний для приводу шпінделя бабки виробу. Якщо взяти аналогію натяжний ролик в автомобілях, так, де ну, натяжний там, якогось хоча б ремня, там, паса, так, поліклінового, наприклад, то він там робить мільярди обертів і нічого йому не є. Цей ролик мав бути вічний. Якого милого вони сюди полізли з заміною підшипників, я не знаю. Чому я вважаю, що була заміна підшипників? Тому що... Чекай, то не той підшипник. Якого милого вони сюди полізли з заміною підшипників, я не знаю. Чому я вважаю, що була заміна? То тому що один підшипник стоїть вже з канавкою під стопорне кільце. Не знаю, для чого вони сюди впхали. Чого вони сюди взагалі лізли? Воно вічне. Ну, мало того, що полізли, вони ж мусили відмітитися, правда? Мусили. І, значить, ця заглушка, вона, як і більшість гайок, заглушок в даному верстаті, є під двохшиповий ключ. Це така дуже болюча тема. Дуже болюча тема, бо такий ключ зробити надзвичайно важко. Я вже не раз показував, в мене їх багато, плюс в мене є ще такий, що розходиться. Коротше, запердолили вони, то, як завжди, молотком і зубилом ту гайку. Відкрутити я це не міг, мені прийшлося приварити гайку зверху на 27. Метрова труба. І я це діло викрутив. Ну, різьби на ній вже нема. Я не знаю, чи вони його забили молотком ту заглушку туди, чи що. Я без поняття. Мало того, коли на п'яне око, як він там, коли на п'яне око він то робив, він десь тут так файно з зубилом пальнув, пальнув з зубилом по різьбі. Я думав, що гужон, нічого подібного, то не гужон. А потім вони мені розказують, що в них 6-й розряд, що в нього 40 років стажу. А потім ти до нього приходиш на роботу, дивишся на фрезерному участку, а в них всі столи, курва, посверлені, пофрезеровані. І певно, йому за то 6-й розряд дали. Коротше, що робимо? То є металолом. І я вважаю, що ми тут можемо схитрити, ми тут можемо сточити всю ту парнуху і просто поставити стопорне кільце в розмір пакету двох підшипників і між ними дистанційний втулок. І воно нікудись не діне. Та кришка була фактично для утримання масла, але оскільки ми поставимо підшипники криті, то того не треба. По усі підшипники затискаються отакою гайкою. Ну, вона теж відкручена і закручена молотком і зубилом. Ну, якось так. Коротше, що ми маємо зробити? Ми маємо зараз взяти його тут на оправку, на отой діаметр, проточити зверху. Потім взяли зверху, здерли ту різьбу, щоб не було нічого видно, і наріжемо канавку під стопорне кільце. Погнали. Взяв на оправку. І тут як чисто, просто проточу. Зараз плотно зробив. Чуть на гайку. Так, і побої я більшеньким сверлом. Хоч частково скрив.
Тут теж штопорного кільця вистачало би, ну. Нічим не відрізняється той ролик від ролика гріндера. Отак зразу не можна було зробити? Ну от дивіться, я зібрав цю штуку, цю натяжку, так. От вона так працює, болт цей виходить наверх. Відповідно, гайкою підтягуємо і натягуємо. Тут все окей. Як таке могло статися, то що я вам зараз покажу? Для мене загадка. Дивіться, оцей вал, на якому сидить шків. Вал в нулі. Я не повірив своїм очам. В нулі. І ззаді так само. Ні виробітки, ні еліпса, нічого нема. Навіть сотка на плюс. Увага, увага! Шків! Як таке могло статися? Як таке могло статися? Нічого не розбито, нічого не цей. Розбито тільки в шківі. Ну, бо вал гартований. Як таке могло статися? Коротше, я думав наївно, що я цю бабку виробу сьогодні зберу, а не тут побило. Прийдеться наручити нового шківа. Тут втулити нема куди, бо стінки тонкі, плюс шпонпас. Зараз я мірну для страховки. Вал у нас скільки? 22. Вал 22, а тут дзюрка на 22,3. Як таке могло статися? 22,3. Значить, 22, давайте по 5 мм стінки, 32. А тут що? 36 по цих, по дну. Ну, чисто теоретично можна. Но я вважаю, що я краще зроблю нового шківа. Надовбаю шпанпас і все буде окей. Як таке могло статися, я не знаю. Вся надія була, напевно, на шпонку і на гайку, яка його зажимала. Коротше, токарнем нового шківа та й по всьому. Тут все має бути дуже, дуже плавно і дуже еластично, тому що оці будь-яке смикання, воно може передаватися нам на деталь. Особливо, коли працювати в шпінделі. Не на центрах, а в шпінделі. Це дуже важливо. Ну, таке. Зараз ще щось підзберемо. І на тому та серія буде закінчуватися. Коротше, бабці виробу дісталося найбільше. Двигун бабки виробу. По-перше, розфрезеровані отвори під болти. А по-друге, відбиті вуха. А по-третє, відломана крильчатка. Мирослав його попісочив в зборі. Будемо розбирати, будемо дивитися. Ну, в принципі, тут є куди засверлитися, нарізати різьбу, прикрутити звідси плиту. Там, до речі, проміжна педаль така натяжна є. Одним словом, отакі пиріжки. Кришка після піскоструйки і покраски. Шильдик пережив піскоструй. Скотч лишилося ще віддерти. Ну, отаке.